Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Почався стрижепад. Що це і що робити, коли знайшли знесиленого птаха? Сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» орнітолог Михайло Листопадський. Михайло, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Доброго дня. Хочеться одразу розпочати взагалі про те, що почалася весна, птахи повертаються на Дніпропетровщину. Як вони це роблять? Хто до нас вже прилетів за березень і квітень, і чи дотримуються взагалі птахи якоїсь черги у цьому питанні? Дуже актуальне питання для цього року. Справа в тому, що, як ми бачимо, весна є трохи запізньою, тому птахи прилітають деякими хвилями, і ми бачимо нашарування деяких фенологічних фаз. Тобто птахи, які мають прилітати у першу чергу, вони трохи пригальмували. На жаль, цьому є також причини антропогенного походження. Ми знаємо про трагедію на півдні України. І серія короткочасних потеплінь і взагалі як явище, яке характеризує таке тенденцію зміну клімату, викликало те, що птахи підлітали, тоді відлітали декілька разів, і ми бачили такі хвилі. Так, наприклад, уже в квітні місяці ми бачили ластівок, деякі птахи приступали до своїх шлюбних співів, але потім, скажімо так, кидали цю ініціативу і приступали до цього вже пізніше. Тобто розбалансування температурного режиму, кіль-опади, вони передчасно запускають процеси міграції на континентальній Україні. І, на жаль, це веде до виснаження птахів, до їхніх таких непевних, неоднозначних поведінкових моментів. Чому птахи не залишаються, от, напевно, таке питання, можливо, навіть трішки дитяче, чому вони не залишаються у теплих краях завжди, чому вони все ж таки повертаються додому? Ну, на це питання люди відповідають з античних часів, і однозначно питання нема. Хоча є 4 нобелівських лауреати, які отримали ці премії саме за вирішення цього питання. Однозначно можна сказати, що батьківщиною птахів, як і людей, є місце, де птахи народжуються. Народжуються вони у нас, це факт, а відлітають до теплих країв. Це велика загадка. Загадкою є, як вони це роблять, і головна загадка – навіщо. Але поряд з цим існує тенденція адаптації птахів до осілого способу життя. Так, традиційно в Україні були види птахів, які в нас залишалися на зимівлю, але з часом таких птахів, які адаптуються, є все більше і більше, все більше теплих водоймищ, які не замерзають на зиму. Підгодівля птахів любителями у містах призводить до того, що екологічні умови взимку не так яскраво відрізняються від, скажімо так, репродуктивного періоду, і багато птахів залишається зимувати. І доказом цьому є все частіше факти, які частіше зустрічаються, це сенсаційні нібито знахідки взимку птахів, які мають від нас відлітати. Як я зрозуміла, цього року були зміни у міграції птахів, а чи були зміни у чисельності популяції? Що вплинуло, якщо були не ці зміни? Так, із чисельністю популяції є проблема надзвичайно великою для України, рахуючи те, що по факту птахи то нібито є, але їх загальна біологічна маса, тобто як екологічні агенти, вони мають малу масу, малу чисельність. І де-факто ми маємо присутність виду в регіоні, але він не є гарантом дії на якихось сільськогосподарських шкідників або ті самі, там, як ми кажемо, санітари лісу і так далі, всіх цих санітарів, всіх цих лікарів, тих птахів, які мають свої, скажімо так, професійні навички контролювати екологічні стани наших екосистем у полі, в лісі, на ставку, вони виконуються
Недостатньо, бо чисельність птахів мала, перш за все, із-за внесення великої кількості інсектицидів, родентицидів у наші поля. Скажіть, взагалі, як я розумію, до нас ще не всі пташки повернулися, буде ще такий весняний, пізній період, хто до нас ще прилетить, а хто вже от конкретно тут у нас вдома? Традиційно птахів розділяють на дві головні групи. Це близькі мігранти, це представники тієї фауни, які відлітають, або можна навіть сказати, кочують до Південної Європи, Північної Африки, Саудівської Аравії. Тобто відлітають, скажімо так, їм клімат є вирішальним фактором у їх міграціях. І є дальні мігранти, це найбільш такі екстремальні птахи, які у них більш чіткі дати відльоту, дати прильотів. Вони долають величезні відстані і зимують вони переважно на півдні Африки, в екваторіальній Африці. Тому і вони, звісно, із-за цього несуть великі, падає їх чисельність, вони гинуть у величезній кількості під час міграції, але все одно від цієї, скажімо так, традиції не відходять. Це один аспект. Інший аспект, кожен вид, якщо ми будемо розглядати кожну якусь конкретну пташку, наприклад, там дзяблика або солов'я, спочатку прилітають хлопчики, які, скажімо так, розпайовують наші угіддя, наші ліси, луки, а потім у другу хвилю прилітають вже самички і молоді, нестатевозрілі самці, і таким чином утворюються пари і певний відсоток холостих особин у популяціях. І тоді вже можна вважати, що процес прильоту завершений. А що у цей період споживають пташки, чим вони харчуються? Пташки переважно харчуються тваринною їжею, якщо це хижі або комахоїдні, бо вона більш енергійна, швидше засвоюється. Але рахуючи розбалансування клімату, розбалансування природних умов, нестійкість середовища нашого, плюс наявність сміттєзвалищ, побутових відходів дає можливість, але це як негативний фактор, переходити з одного корму на інший. І часто ці корми, які швидко з'являються, вони так само швидко й можуть зникати несподівано для щойно прилетівших птахів. І тому ті піонери, які перші птахи прилітають, яким ми найбільш раді, яких ми зустрічаємо, вони якраз потрапляють у зону ризику, бо прилітають у перші теплі дні, а потім їм на голову випадає сніг, дощ, нестача їжі. Особливо це стосується того самого сирпокрильця, про якого ще мова буде. Тобто перші потепління стимулюють виход комах з стадії покою, птахи починають їх споживати, потім похолодання, комахи ховаються, птахи голодають. Як людина може допомогти навесні птахам? Що ми можемо зробити для них? Ну, тут питання стосується не кожного з нас, а нас взагалі як людей, як суспільства. Ми маємо дбати про стабільність, про навколишнє середовище взагалі, щоб воно було передбачуване, щоб воно відповідало якимось циклічним тенденціям, до яких птахи звикли, до яких можна адаптуватися. На жаль, питання з передчасним прильотом, передчасною міграцією, як і за пізнім осіннім відльотом, не можна вирішити годівничками, не можна вирішити якимись акціями. На жаль, ми десь втрачаємо в екологічній стійкості нашої природи і згодом бачимо ці наслідки. Тобто результат приходить вже після того. І, на жаль, ми всі потроху в цьому винні.
Ну, до речі, ви можете розказати, чим саме, я думаю, таке питання, відповідь буде очевидною на це питання, і все ж таки, чим саме важливо от зберігати птахів, допомагати їм, тому що, як ми розуміємо, вони допомагають нам боротися зі шкідниками різними і взагалі впливають на покращення нашої екосистеми. От що саме роблять пташки для того, щоб нам було краще, а ми цього просто іноді не розуміємо? Наші пташки мільйони років існували поряд із своїми об'єктами харчування. І тому, коли якогось виду у природі стає трохи більше за норму, птахи починають його споживати, бо рухаються тими самими законами економії енергії. Тому, якщо ще спалаху шкідників немає, або десь починає розмножуватися якісь бур'яни трохи більше, аніж їх має бути у природі, пташки тихенько їх під'їдають, або личинок комах, або насіння. І таким чином ми з вами думаємо, що нам у цьому році повезло, що все відбувається, як і має бути, все клас, все окей. На самому ділі це не що інше, як самозахисна дія екологічних систем за рахунок птахів. Коли птахів стає мало, або їх не стає зовсім, або вони переходять на якісь альтернативні антропогенні джерела харчування і не споживають колишніх своїх трофічних агентів, тоді доводиться нам застосовувати хімію, застосовувати різні той самий бродіфакум і так далі, який згодом потрапляє у наші ставки, де ми купаємося, у нашу воду, яку ми п'ємо, до нашого хлібу, до наших магазинів. І, на жаль, це така погана і, до речі, не така вже й дешева альтернатива. До речі, хочу запитати, не можемо оминути тему карантинну, коронавірусну. Багато ще минулому році з'являлося різноманітних таких картинок, що завдяки карантину і коронавірусу там кудись повернулися дельфіни у якісь водойми, щось ще змінилося. А чи вплинула знову ж таки якось така ситуація у світі на популяцію, на чисельність птахів? Так, ситуація з самоізоляцією вплинула не лише на світові тенденції, навіть вона відобразилася у нас у місті. Тієї весни в межах нашого міста почали гніздитися такі червонокнижні види, які занесені до Червоної книги, як степовий канюк, який майже колись зник з України, лише зараз відновлює свою популяцію, орлан білохвіст, чиглок, багато дрібних горобинних птахів, які занесені до другого додатку Бернської конвенції, і не то, що в місті, а навіть небагато де в області відмічалися на гніздуванні. Із 2020 року, коли ми всі були на самоізоляції, вони, скажімо так, зайшли, їх гніздові ділянки зайшли у наше передмістя, але ми навмисно сховали цей факт того року, щоб не викликати якоїсь такої надактивності людей, щоб ці птахи тихенько собі відгніздилися, це відбулося, їх пташенята в тому році вилетіли, і все було досить добре. Тому того року контакт людина-птах був найбільш щільний, але з точки зору того, що птахи, можливо, можуть передавати якісь захворювання людині чи ні. Так, такі, на жаль, віруси є, їх спільна назва орнітози, але рахуючи те, що у птахів надзвичайно висока температура, інші групи крові, інші об'єми тіла, інший метаболізм, ті паразити, які існують у тілі птаха, для них, скажімо так, переїхати у тіло людини – це все одно, що людині переїхати жити на Марс. Тобто це неможливо, тому якщо десь ми контактуємо з птахами, якщо це відбувається у природі, то захворіти від птаха майже неможливо, тому боятися нічого. І плюс до того, в цьому році у нас не такі жорсткі весною обмеження, і птахи на час
прильоту птахів ми вже всі були на своїх присадибних ділянках, на дачах, і птахи це сприйняли до уваги. І, на жаль, багато, ну не на жаль, може, скажімо так, нормально відреагувало птаство, воно, скажімо так, у місті вже не так яскраво все представляє. Що ж, пропоную перейти до основної теми нашої прес-конференції – це стрижепад. Розкажіть, коли в нашій краї прилітають стрижі, що таке стрижепад і чому взагалі виникає таке явище? Щоб добре зрозуміти це питання, треба згадати, що всі представники ряду стрижеподібних – це майже, вони майже всі мешканці тропічних широт. І лише чорний стриж Apus apus, який представник роду стрижів номінативний, він має певну адаптацію, він має такі фізіологічні властивості впадати в певний анабіоз і переживати такі складні кліматичні умови, і завдяки цій адаптації унікальні, яка не зустрічається у жодних інших птахів. Цей представник, який, до речі, родич колібрі, а не наших ластівок, це такий ключовий момент, він здатен заселяти північні регіони, і ми знаємо, що навіть у тайзі є оці наші тропічні серпокрильці, щурі, хто як їх називає. Причиною стрижепаду є фахівці, любителі птахів знають, що стрижепади проходять у декілька хвиль. Перша хвиля – це перший прильот стрижів, коли стрижі просто фізично виснажені, вони прилітають, відбувається якесь тимчасове похолодання, комашки ховаються, і стрижі впадають в цей анабіотичний стан, в таке, ну, вони так схожі на хворого птаха. Вони в цей час ми бачимо дорослих стрижів, вони попадають нам до рук. Вони нормально виглядають, але кволі. Це такий стан птаха. Вони не є хворими, тобто кидатися їх там допомагати, краще цього не робити, бо можна навіть більше зашкодити. Друга хвиля стрижепаду припадає на кінець травня, на червень, коли вилітають перші пташенята. Перша хвиля пташенят, вильот їх, пташенята у гнізді серпокрильця знаходяться дуже довго, і коли маленькі стриженята спробують свої перші польоти, багато з яких є невдалими, ми їх теж знаходимо. Це в першій половині літа буде теж така хвиля. Малий стрижонок від дорослого відрізняється тим, що в складеному стані крильця менші, коротші, аніж хвіст, на відміну від дорослого птаха. Він є більш таким сіреньким, а не яскраво-чорним з металевим відливом, як дорослі птахи. Таких пташенят можна і слід підгодовувати. Вони з точки зору медицини і захворювань не є опасними. Я вже пояснюю, в чому. На жаль, стрижі є дуже примхливими птахами, яких вигодовувати надзвичайно важко. І в нашій країні є декілька громадських організацій, є любителі, які методом проб і помилок знайшли методи, як вигодовувати птахів. Це виключно комахоїдні птахи. Фахівці радять годувати молодих стрижів лічинками бананового коника і туркестанського таракана, яких можна купити в зоомагазинах. Облущивши їх, тобто віднявши від них лапки і жорсткі елементи зовнішнього скелету, таких комашок пташенята їдять, їх треба закладати в ротика, аж за язик не боятися. У стрижів доволі крупний, великий дзьобик, коли він відкривається, і туди глибоченько в стравохід можна шматочок комашки положити. Годувати стриження треба раз у годину, але потроху. Тобто це дуже кропітка робота, вона складна. Не чим іншим, не печеньками, не сухаріками, не молочком, не творожком, не чим це не дається. Комахи,
якими годують, яких я назвав, вони перед годівлею змочуються, і тієї води, яка потрапляє з комахами, достатньо, щоб пташка і попила, і поїла. І таким чином птах утримується вдома, поки він не є вже таким здатним до самостійного польоту. Але, скажімо так, якщо от ми представимо ситуацію, йдемо по вулиці, бачимо стрижа. Перш за все, треба дати собі чітку відповідь, чи буду я його виходжувати до останнього, поки він полетить, да чи ні. Якщо да, беремося, якщо ні, просто сфотографували, відправили геопозицію фахівцям, які цим займаються, і все. Бо кожне доторкання до птаха, особливо не професіонала, це травма, це вилучення пір'я і так далі, це стрес. Тому дотиків має бути мінімум. Якщо людина бере на себе відповідальність самостійно це робити, вона забирає птаха додому, кладе його в коробочку паперову, натягає над нею марлю. Це обов'язково, щоб стриж не підстрибував. І паралельно з цим зв'язується з фахівцями. Є багато організацій, їх в інтернеті знайти абсолютно легко. Вони контактні, вони йдуть на консультації вдень і вночі, бо розуміють ситуацію. Одна з них називається «Подарі птице неба», здається, вона в Харкові. Ну, тобто, той, хто володіє гуглом, той і знайде без питань. І ще раз наголошую, не треба братися, якщо ви не переконані, що у вас є досвід, або ви оперативно зв'яжетесь з фахівцями. Краще не втручатися, аніж втручатися аби як. Це головне правило природи. Що ж, дякую вам за відповідь. Дійсно, дуже корисна та необхідна інформація, дуже актуальна. Сьогодні говорили про птахів, які повертаються до нас навесні. Орнітолог Михайло Листопадський розказав, як правильно діяти, якщо ви знайшли знесиленого стрижа. Обов'язково прислухайтеся до цих порад. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте. До побачення.